Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами працюємо за підручником Smart Junior 1 клас і попрацюємо сьогодні з такими розділами, як Smart World 2, сторінка 28, Smart Time 2, сторінка 29. І так, перше завдання творче, необхідно на аркуші паперу обвести та розмалювати, а потім вирізати і скласти даний автобус. Ну і заспівати, повертаючи колеса. Окей, so let's sing this song. Давайте заспіваємо зараз цю пісню. The wheels on the bus. The wheels on the bus go round and round. Round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. The wheels on the bus go round and round. Round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. All day long. Розберемо цю пісню. The wheels on the bus. The wheels. Wheels – це колеса on the bus автобуса. The wheels of the bus go round and round. Повертаються і повертаються, повертаються і повертаються. All day long. Протягом усього дня. The wheels of the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. All day long. All day long протягом усього дня. Окей, well done. Йдемо далі. Task 1, page 29. Вправа перша, сторінка 29. Smart time 2. Art. Art – мистецтво або малювання. І так, послухай, покажи і повтори. Ну що ж, давай з тобою виконаємо цю вправу разом. Hi, I'm Anna. This is my flag. It's blue and yellow. Hi, I'm Kelly. This is my flag. It's red, blue and white. Hi, I'm Anna. Привіт, я Анна. It's my flag. Це мій прапор. It's blue and yellow. Він синього та жовтого кольорів. Hi, I'm Kelly. Привіт, я Келлі. This is my flag. Це мій прапор. It's blue, white and red. Якого він кольору? Синього, білого та червоного. Окей, от дівчатка презентували свої прапори, прапори їхніх країн. Це у нас прапор Ukraine, України. Це у нас прапор The UK, Великобританії. Переходимо тепер до розділу Revision, повторення, сторінка 30. Послухай, покажи та скажи. Listen, point and say. 1. What's this? It's a desk. It's a desk. What color is it? It's yellow. It's yellow. 2. What's this? It's a rubber. It's a rubber. What color is it? It's blue. It's blue. Гумка. 3. Синього кольору. What's this? It's a pencil. Pencil. What color is it? It's yellow. It's yellow. 4. What's this? It's a desk. What color is it? It's green. Green desk. 5. What's this? It's a ruler. What color is it? It's red. It's red. Окей, so what's this? Обираємо один предмет, який почули. It's a desk, це парта. What color is it? It's yellow. Якого кольору парта? Жовтого кольору. What's this? Що на цьому малюнку зображено? It's a rubber, це гумка. Обираємо гумку. What color is it? It's blue. Синього. What's this? Що це? It's a pencil. Це олівець. What color is it? Якого він кольору? It's yellow.
What's this? Що зображено у пункті четвертому? It's a desk. Це парта. What color is it? It's green. Вона зеленого кольору. What's this? It's a ruler. Це лінійка. Отже, у нас дві лінійки, нам необхідно тепер обрати лінійку за кольором. What color is it? Якого вона кольору? It's red. Вона червоного кольору. Well done. Що ми можемо вже зараз? Ми пройшли два модулі. Now I can say and point. Сказати і показати кольори. Yellow, blue, green, red. Ми також можемо назвати деякі речі. A book, a pen, a ruler, a pencil, a desk, a rubber, a computer. Також ми можемо з вами сказати та показати. Тобто ми можемо що зробити? Повторити дані якісь діалоги, які були у нас у цих пісеньках та мультиках. What's this? Що це? Is it a pencil? Yes, it is. Так. What's that? Що то? It's an apple. Is it an apple? No, it isn't. Пам'ятаємо, що це було не яблуко, а це була rubber, це була гумка. Так Пінокіо пожартував над своїм товаришем. Ну і не забуваємо про наш alphabet, алфавіт. Сторінки 117-118. Давайте з вами ми зараз його вивчимо, повторимо. І так, task one, послухай та скажи. Yeah. A apple. B bag. C cat. D dog. Yeah. Літера A, звук E. Apple, яблуко. Apple, яблуко. Літера B, звук B. Bag, портфель. Bag. Літера C дає нам звук К. Cat. Cat. Кіт. Літера D звук Д. Д. Dog. Dog. Послухай, заспівай пісеньку тих слів, які ми вже вивчили. A, B, C, D. A, B, C, D. A, B, C, D. A, B, C, D. Далі літери E, F, G, H, I. Давай послухаємо, повторимо за диктором назву літери та звук, який дає ця літера. Ну і, звичайно, вивчимо слова з цими літерами. Yeah. Fish. G green.
H H H H H H hat. I E I E E E ink. Well done! А зараз послухаємо та заспіваємо літери абетки, які ми вже з вами вивчили. Але перед цим давай з тобою ще раз повторимо. Літера І – звук Е. Egg – яйце. Літера F – звук Ф. Ф – fish – риба. Літера G – звук Г. Green – зелений. Літера H – H – звук Х. Hat – капелюх. Літера I – звук I. Ink – чорнило. Great, well done. Ну що ж, заспіваємо тепер весь алфавіт, який ми вже вивчили на даний момент. A, B, C, D, E, F, G, H, I. A, B, C, D, E, F, G, H, I. A, B, C, D, E, F, G, H, I. На цьому все. Огляд другого модулю завершено. До зустрічі у модулі 3 Family and Friends. Будемо вчити разом сім'ю і друзів. На все добре. Goodbye.